вперед, назад і знову вперед. Завдання цього студента – багато ходити. Вздовж його ніг розмістили маркери. Їх відстежують за допомогою спеціальних камер. Система відслідковує ці маркери, і це нам дозволяє дослідити рух людини. Усі згинання суглобів, перенесення ваги тіла – все це важливо при розробці протези для ніг. Тут же на місці виготовляють і самі апарати. Ось, приміром, вдосконалене штучне коліно. Це 3D-принтер, який ми використовуємо для створення прототипів наших конструкцій, перш ніж дійдемо до кінцевого продукту. І це справді добре, оскільки дозволяє нам проходити різні варіанти дизайну продукту. І це дозволяє нам поступово вдосконалювати наш дизайн без необхідності виготовляти кінцевий матеріал. Новостворений протез одразу ж тестують, дивляться, як він реагує на різні навантаження і як його можна покращити. На відміну від дорослих, діти мусять змінювати протези щопівроку. Враховується ріст та зміна пропорцій організму. Саме тому винахідники хочуть зробити штучну ногу, яка росла б разом із дитиною. Для цього зібрали медиків, інженерів, спеціалістів з болю, експертів з протезування та реабілітації. А тут у нас з'єднувальний механізм. Це дизайн одного із наших студентів. Навіть коли він зігнутий, він стабільний. Отже, коли додати ваги, то він випрямиться, а не згинатиметься ще більше. Це не лише науковий проєкт, але й гуманітарний, бо у світі зараз близько 18 мільйонів людей з ампутаціями, які не мають доступу до протезування. А війна в Україні лише поповнює статистику. Десятки мільйонів наземних мін були розміщені в Україні. Тож, коли ми говоримо про травми внаслідок конфлікту, йдеться і про ті, які здобуті безпосередньо під час війни, і про постконфліктні. І це, насамперед, травми, спричинені наземними мінами. Такі травми частіше отримують діти, бо вони граються, піднімають речі з землі, грають у футбол на полях, де можуть бути ці наземні міни. Професор додає, що зазвичай під час конфліктів гроші витрачають на інші нагальні питання. Протезування не першочергове. А це призводить до того, що діти з ампутаціями замикаються в собі. Саме тому до досліджень та виробництва мають підключатися інші країни. Ми розуміємо, що працювати у кризовому середовищі важко, воно нестабільне, ситуація постійно змінюється. Тож для медиків та реабілітологів проведення досліджень далеко не пріоритет. Саме тому ми цим займаємося і робимо все, щоб працювати за спрощеним конкретним підходом, який легко потім застосувати на місцях. Протезування – це лише один із напрямків роботи лондонських науковців. Загалом вони досліджують все, що пов'язане з травмами дітей від вибухової зброї. Через незрілість організму діти отримують значно більші травми, ніж дорослі. Тож лабораторії імітуватимуть різні вибухи та вивчатимуть їхній вплив на те, як ростуть кістки та як заживають м'які тканини. До 30% території України може бути забруднено вибухонебезпечними предметами. Яка ж загальна площа замінування, зараз оцінити складно. Але наймовірніше, що вона вже більша, ніж в Афганістані чи Сирії. Ці країни були лідерами серед найбільш замінованих територій. Тож місцеві науковці обіцяють, щойно матимуть результати досліджень. Ділитимуться ними з українськими колегами. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.